Так, всім доброго дня. Почав підготовку до цього, до молотіння сої. Як вже і казав, почав з переварювання ріг. От я їх вкоротив. Зараз вони в мене якраз чуть далі мутовила, виходить. Такий от вигляд має. А так от. Зараз ту сторону теж будемо знімати, вкорочувати теж. Так, що ж, буду я працювати, потім результат знімлю, покажу. Так, що ж, попереварював я з одної і з другої сторони, повкорочував їх. Надіюсь, тепер буде все чітко. На поворотах лежати вже не повинно, так як вони, в принципі, були на сантиметрів так 30 точно довші. 25-30. От така от штука вийшлася. Так, зараз ще маю роботу. А потім ще, якщо вспію, буду переставляти оці от зірочки от під сою. Також знімлю, покажу вам. Так. Ну що ж, поки що все. Буду я працювати далі, коли буду тут щось робити, включуся. Так, всім доброго дня. Поки погодка шепче, треба раз-два починати їхати працювати. Починати працювати. Поміняв я зірочки. Тут все натягнуто. Все грає. Як старої баби в грудях. Як то кажуть. Так. У мене була відійшла ота от зірочка. Дивлюся, вона вроді стоїть як на місці. Пущі, бляха, треба. Надо її ще чуть-чуть її треба підбити. Да, вона знову трошки відійшла. Зараз я її підстукаю. Так, зараз ще треба вилізти наверх там дурелюшки подивитися і монозаводити. І їхати працювати. Що ж, далі включимося, щось покажу. Молочу собі сою, перший город! Блять, знімати неудобно, просто жопа. Не знаю, що знімлю, то знімлю. Треба брати по під саму землю. Потім, що вийде, знімлю, покажу. Так, всім привіт. Приїхав я на одне зі своїх полів. Починаю молотити сою. Ще, в принципі, є два дні. Бо далі будуть дощі. Отака от соя. Цього року вона не особо висока. Мені якраз вона в коліно. Разочок пройшов. Як виходить? Де виходить? Низько. Ну, в принципі, стручка, останнього стручка я забираю, де-не-де лишається. Ну, блін, поле особо нерівне, жатка не флексовська. Як виходить, так виходить. Молочу собі, хоча б зібрати, спіти до дощів, це, що є. Так, що ж, буду я працювати, бо є, що молотити, гектар 60. Буду працювати, буду по можливості десь включатися. Ну, особо не включуся в комбайні особо не включиться, бо треба слідкувати за тим, як йде жатка. Так що намолочу бункер, включу, покажу. Що ж, попер'я. Ну що ж, продовжуємо молотити. Вон, може, видно. Десь, може, трошки більше половини я вже змолотив. Два бункера висипав.
Я думаю, ще півтора бункера тут ще буде 100%. Так, що ж, поїхав я працювати, нема коли чекати. Знімати нема як, бо дуже погано. Послідкую за тим, щоб низько брати і щоб жатку не загнати в землю. Так що якось так. Потім стільки намолочу, покажу. Закінчив молотити. Майже 4 бункера вийшло. Потім скажу, що це буде по вазі. Все, буду шурувати додому, бо вже темніє. Так, доброго всім дня. Змолотив я свій ще один город. Повний бункер получився. Тут в мене 30 сотих на цьому городі. Ну, трошки більше, мабуть, 30-34. Так. Така ситуація. Сою молочу, а здавати нема куди. В районі ніхто її не бере. Що з нею робити, тільки я знаю. Так, ще в мене лишилося десь 3 з чимось гектари, 3 з копійками молотити. Бої сої. Так, що ж, буду я їхати, десь потім включимо це, щось покажу ще. Так, всім доброго дня, мав їхати молотити сою, но приключилася невеличка пригода. Так, цього пальця я вже от цього штока поміняв. Він був вибитий, я вже того викинув. Будемо зараз ставити, в мене ще є другий ніж. Будемо ставити, пробувати другого ножа. Того, що оцей ніж устояв. От. Ну, якось так. Розщупло його в жопу. Так що якось так. Зараз, коротше, що робимо? Треба цього трошки достати, трошки підрізати, бо він не підходить по розміру. І будемо пробувати працювати на цьому ножові. У мене ще був запасний ніж. Подивимося, що воно покаже. Ладно, буду я працювати, бо сьогодні ще треба їхати змолотити сою. Добрий ранок всім! Їду здавати сою. Це в мене з поля гектар 50 і з одного города 30 сотих. Тут на прицепі. Я не знаю, скільки там, десь тон, думаю, тон біля 4, може навіть 4 ще десь. Зараз приїду, зважуся, дам, тоді вам скажу, скільки вийшло. Вчора робив, їздив, возив, робив аналізи. Аналізи непогані, волога 11, білок 40 показало. На даний час у нас ціна сьогодні. У нас 22 жовтня, ціна 230-260 доларів беруть. Так що якось так. Ну, сьогодні, коротше, повний прицеп. Я думаю, що там для 4 тонн повинно бути. Ладно, буду я перти, бо їхати і знімати неудобно. Буду їхати. Там буду на місці, там потім включиться, розкажу, буду їхати назад. Так, здав я сою, переїхав додому. Зараз заправляю комбайна, їду молотити ще 3 гектари сою. Заважило почти 4,5 тонни, 4,480.
волога 10, як я вже казав. Також нас роблять процент, ой, хай процент. Ну так, да, нас роблять, який процент білку в сої, процент 39,7 вийшлося. І, коротше, по 260 я її здав. Ну, гроші ще поки не забрав. Гроші дають трошки пізніше. Треба трошки почекати. Ну, нічого. Так, зараз заправляємося і їдемо на город. Там будемо, включусь, покажу. Так, майже я вже закінчив молотити. А там ще посередині чуть-чуть залишилося. На цьому городі в мене була сама хужа соя. Тут гектар. Так, бляха, що їбать. Десь біля 30 сотих, 20 сотих. Тут сої майже не було. От скільки я намолотив. Навіть пів бункера не намолотив. Того що я цього року тут перегурав, тут років 3-4 не гуралося. І коротше так якось вийшло. Ну нічого. Зараз добираю, переїжджаю на другий город там. На другому городі включимося. Молотим другий город. Тут 30 сотих. Знімати неудобно, просто жопа. Ладно, змолочу, потім покажу результат. Так, все, змолотив я. Вон впереді не знаю, чи видно, чи не видно, там батя поїхав МТЗ, я їду ззаді, добив я того города, переїжджаю зараз на поле, на 2,5 гектари. Получилося в мене бункер з цих двох городів, десь біля 60 сотих хай буде, там була взагалі погана. Вийшло бункер і тут десь. Десь четверта частина бункера. Коротше, це бункер і одна четверта бункера. Якщо бункер на тону, то в бункері 250 кг приблизно. Отак, це вийшло в мене. Хай буде 60 сотих. Там то взагалі, там навіть пів бункера не було. Тут то більш-менш краща соя була. Так, що ж, зараз переїду на той город, на поле, і там вже включуся. Там вже будемо працювати до самого вечора, бо сьогодні мені треба, якщо він мене не підведе, то сьогодні мені треба його збити, бо вже на завтра стоять дощі, і далі сьогодні і так вже 22 сьогодні жовтня, я не думаю, що вже, якщо підуть дощі, вже якась більш-менш адекватна погода буде, так що треба його збивати сьогодні. До 12, наче до 12, треба сьогодні його закінчити. Так, добре, на полі я включуся. Так, зайшов я на поле, вже видиш, по разу, коротше, по кругу обійшов, і от почав йти. З цієї сторони другий раз. Повний бункер вже є. Зараз батя підійде. Буде насипати на прицеп. Тут соя, в принципі, отлічна, висока, але вже, як бачите, вже є серед неї трохи знилої. Якби не ті дощі, що місяць йшли, було б все чітко. А так, тут соя взагалі супер. Я не знаю, мені на прицеп вона не в реклі влізе. Перець бачу посилатися за одним прицепом. Ось така ситуація. Так, буду я висипати. І буду далі працювати. Фух, вже трошки я замахався. Відправив батю, поїхав. Набили вже повний прицеп. На прицеп я висипав 5 бункерів. Там 5 тонн є гарантія. Вже починає захмарюватися. Сьогодні на 9 вечора вже стоїть дощ. От мені ще лишилося. Вікна засрані. Ну коротше, вже половину я змолотив. Ще лишилося менше половини. Що ж, буде працювати, нема коли. Треба вальорити.
бо там десь снімлю, результат покажу. Все, закінчимо молотити. Їду додому. 8 година вечора. У нас вже почав дощ стікти. Якраз я, короче, вспів. Вспів добити. Зараз ще додому доїхати і все. Получилося в мене 7-8. Коротше, разом з городами і з полем вийшло 8 бункерів. Набив я. 8 тонн. У бункері тона є. Отакий от результат. Буду здавати. Землю покажу. Хорошо, добре. Далі включимося. Так, доброго дня. У нас сьогодні випогодилося. Завіз я. Здав одного прицепа. Те, що було на прицепі, здав ту сою. Ой, бля. Там вийшло. Вийшло в мене 2 тонни, 200, почти майже 2200. Вон ще один прицеп стоїть накритий. Десь буду його трошки пізніше здавати. Це я здав, висипав. Тільки що. От тільки приїхав. Десь, блін, з-під центрифуги. Трохи масло прокапує. Так, ну що ж. Ще лишився в мене один прицеп здати, якщо все буде добре. Завтра я його здам. Бо там то дня 3-4 вони лежали, йшли дощі, не було як вивезти. Так, поки що все, завтра десь буду везти, включуся, покажу. Так, добрий ранок всім. Їду я, везу сою здавати. От цілий прицеп, тут 5 бункерів висипав сої, має бути десь біля 5 тонн. Біля 5 тонн сої, зараз мені треба десь біля 10 кілометрів їх провести, щоб здати. Так, що ж, буду я перти, є що вести, а результат потім вам покажу. Бачите, соя цього року не дуже важна. Є, попадається де-не-де гнила, але це ще більш-менш нормально, бо я був молотив 2 такі городи, що там не то, що нема що здати, там навіть не було що худобі давати. Там майже 60% було гнилоє. Так, ладно, погнав я. Так, що ж, здав я сою, прицеп пустий. Зараз вам покажу. Три рази я возив, три рази здавав, покажу вам бумажки. Ще гроші ніхто не давав, тільки бумажки. От, три бумажки. Перший раз я здав 4,480. Другий раз я здав 2,180. І от сьогодні я здав, мені 28 число, сьогодні я здав 4,740. Ітого я підрахував, коротше, 11,5 тонн. 11,400, без 100 кілограм. 11,400 виходить по тонажові. Ну, обіцяли дати по 260, не знаю, наскільки правда, але соя суха була, аналізи хороші, соя суха, то в принципі може так і вийде. Так, що ж, їду я додому, там вже вдома зніму вже заключення до цього відео, будемо його виложувати. Так, ладно, скоро включимося. Що я хотів показати, зробив я, бо пальця другого поставив, ну, поставив, виходить, нового ножа. Як нового? У мене ще буде ніж запасний. Поставив запасного ножа. Тут оця, як вона, головка, вона правильно прямо називається, головка ножа. Вона тут нормальна більш-менш. Коротше, тут все чіки-пуки, все добре тримається. Все як має бути. Оцей от палець. Що з мене, що з 3 гектарів, коротше, що з ним зробило. Тут я міняв от середину саму міняв. Це не міняв корпуса. Я не знаю, як я ті 3 гектари домолотив. Вилетів вниз, розвалювало, розбило повністю цю фігню. Ще й причому, що я не знаю, від чого оцей от
від чого він, від чого вони його сюди поставили. Того, що оце оця тяга, що дергає, я не знаю, та тяга теж така крива. Чи вона така має бути, чи то вони так просто ті рукожопи її зробили, блін, ну, дивіться, от видно, що з тою тягою робиться. Так, коротше, тяга теж. Я думаю, що щось з нею теж не те, бо вона щось вона крива, коротше, надто. І от, коротше, от цей шарапак, чи як він правильно, я не знаю, як він правильно називається, коротше. Цей палець, це я купляв на, заказував на агродрузі. Це іменно йде до, ну, коротше, має він підходити сюди, от, до цього. Но він по різьбі сюди не підходить. Не заходить він. Від чого вони тут що ставили, я взагалі без поняття. Будемо вести, коротше, будемо розточувати і будемо робити так, щоб підійшло. Проганяти і так робити, щоб підійшло. Щоб можна було оцього пальця сюди собі вкрутити. Також ця от різьба йде під емтезовський палець, такий емтезовський палець. Якщо не буде цього, вона буде поставити емтезовську, і сюди теж підійде. Свободно того, що оце я брав, цей рамкомплект емтезовський. Отакі от діла. Отака от фігня, коротше. Інше, це я вже зроблю. Вже, в принципі, в мене молотити, певно, вже і не буде що. Тут ще є, коротше, біля чого попрацювати. Зима впереді, треба буде зимою треба буде працювати. Так, ладно, поки що все. Ще знімемо. Буду здавати сою, також включуся, покажу. Ну що ж, от ще в мене купка сої, така от лежить. Тут почти два бункера, я думаю, що там півтора тони. Півтора тони є з головою. Так, думаю, на цьому можна, в принципі, завершувати відео. Ще я зроблю окреме відео. Підрахую, що в мене вийшло по сої. Посчитаємо, подивимося, чи цього року було вигодно сіяти сою, чи не вигодно. Це я оставив на насіння. Перевіємо. Переберемо. Ну, поки що поношу так, вже буду собі навесні перевівати і будемо сіяти. На другий рік не знаю, скільки та є сої сіяти, чи стоїть її все сіяти. Так що, якось так. Я думаю, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Загалом в мене вийшло зібрати з 5 гектарів 13 тонн. Сої. Ну, якось так. Не знаю, чи добре, чи не добре, бо були такі городи, що була погана соя. Були такі, що були краще. Ну, я думаю, в середньому нормально. Так, що ж, підписуємось на канал, ставимо лайки, а я буду продовжувати для вас знімати, щось показувати.